Глобальні акції впали у понеділок після ракетних обстрілів України з боку Росії, а нове занепокоєння з приводу економічних перспектив спрямувало інвесторів у безпечні активи, такі як долар і облігації. Будь-яка віра в те, що федеральна резервна система перейде до більш м'якої позиції щодо грошово кредитної політики, була погашена в п'ятницю даними, які показали. Що рівень безробіття в Сполучених Штатах знизився у вересні, вказуючи на постійну жорсткість ринку праці, пише агентство Reuters. Мені було цікаво. Чи ринки дивляться на ситуацію в Україні і думають, що це рухає нас до кінця, такою була перша реакція на прогрес, якого українська армія досягла влітку. Такої реакції більше не відбувається, і це явно сприймається лише як зростання напруженості, а не як кінець чогось, сказав Кіт Джукес, голова валютної стратегії Сосайот Дженерал. У нас є геополітична напруженість, і ми все ще на шляху до більш жорсткої монетарної політики у штатах, додав він. Індекс MSCI All World опускався на 0,4%, знижуючись четвертий день поспіль. Загальноєвропейський індекс STOXX 600 впав на 0,2%, показавши тижневі мінімуми, а FTSE 100 впав на 0,4%. Фьючерси на SP 500 впали на 0,3%, а на NASDAQ на 0,4%. Прибутковість 10-річних облігацій Німеччини, яка є орієнтиром для регіону, була стабільною на рівні 2,195 відсотка, тоді як більш чутливий 2-річний шац впав на 7 базисних пунктів до 1,795 відсотка. Індекс долара зріс на 0,2% до 113,6%, в результаті чого євро впав на 0,3% до 0,9770 долара, а курс єни залишився на рівні 145,465. Ціни на нафту подешевшали вперше за тиждень. Оскільки інвестори отримали прибуток від зростання минулого тижня на 11% після угоди щодо скорочення поставок ОПЕК бренд впав на 0,6% до 97 доларів і 30 центів за барель. А американська нафта впала на 0,5% до 92 доларів і 14 центів за барель.